Всім привіт! Мене звати Юлія Ямашко в Анталії. Зараз біжу на базар Джума познімати вам, які у нас ціни є, тому що сама забула. І нагадаю, де знаходиться взагалі базар Джума. Ось це марк Анталія, бачите, написано. Є декілька входів у базар Джума, при тому, що він у нас розтягується на декілька кварталів. Ми зараз найпростіший шлях вам покажу. Від марк Анталії просто по Юзунжуїл йдете в сторону Коньялти. Йшли до першого повороту і завертаєте. Ось оба Донер, якийсь новий. Бурса Меркес, Пілавчі і магазин Деніс. Вже вам відомий, гарне взуття, шкіряне. Ну, є і не шкіряне, але тоді ціна буде інша. Магазин Бім відразу. І ось так ідете, нікуди не звертаючи. Проходимо магазин, де продають м'ясо, щось, якась техніка, перукарня для канцелярії. І ось ми дійшли до початку базару Джума. Цей базар працює лише в п'ятницю, так? Коли всі приходять у мечеть, Джума означає п'ятниця. Так як і всі базари, у нас називається честь днів, в які вони проходять. Так, ну, балик. Не кадак? Кирк. Кирк. 40 лір. Біртільон. 1 кілограм 40 лір. Так. Шкода, що не написано цін. І так не хочеться запитувати постійно. Ну, я... Прийдеться. Прийдеться. Нарника, дар? Гранати 10 лір, мандарини 12. Буне? Айва. Не кадар? Айва онлера. 10 лір, айва. Йо. Каже, ти що, ніколи не їла айву? Я кажу, можливо, один раз, я не пам'ятаю, чесно. Так. Аджі, не кадар? 25 воно? 25. По 5 лір. Кроп? 3 ліри. Ну, молодець. Також 5 лір, один пучок. Порей? 20. Ну, це за кілограм, я зрозумію. Дуже гарно, що є ціни. Виноград 13,50. Хурма Сечал, нема ціни. Рабзоновська, а ось 13,50, вибачте, будь ласка. Банани 17, ну не 25, це все одно, молодці, хоч скинули. 15 ківі, 13 хурма. І 10 мандарини, але такі, мені здається, ну хоча, можливо, і хороші. Це у нас груші, це у сир, отак вони продають. Надо, що писати ціну, не када? Йок-йок, ти шикля, йок. Не кадак? 70. Сексен. 80. Знову я. Мене їтміш сексен завжди плутаю. Чого? Не ясно. 8 лір перець. 5 лір баклажани. 8 салаталик. Це буде огірок так по-турецьки. Салаталик. І 10 лір помідори. Тут 12. І що, я зараз візьму помідори, я до церкви піду? Ні, не піду. Хоча назад буду йти, вже їх не буде. 20 лір гриби і балгібі хурма, тобто як медовий, нема. Угу. Так, ну це вже треба викидати, ну хлопці, ну ви що здуріли? Подивіться, якщо ви бачите в такому вигляді вже авокадо, не беріть, там все чорне вже, ну не можна таке їсти, абсолютно. Воно має бути, оце вже все, воно не можна таке їсти. Отаке можна, тільки щоб воно було трішки м'якеньке, тому що якщо воно буде зовсім тверде, і вам будуть розповідати, одна штука 15 лір, що воно достигне, не треба, воно не достигне 10 лір яблука. Ви просто зелене з'їсте і все. Там кажуть, що треба з яблуками покласти, воно достигне. Я вас прошу, воно швидше згниває, ніж воно достигає. Хоча, можливо, хтось так робить, 10 лір лимони. Помідори черрі 15 лір. Так. Гавучний кадар? Ого, слухайте, 15 літ, 15 літ, на Чаршембі, я недавно знімала на канал Julian Hum, 8 літ, 7 літ мортва, не 15, це що за приколи, написав, дивіться, як гарно читати турецьку мову, кузукула, це нащавель, кишниш, в смислі, це не може бути укроп кишниш, може це вид укропу, я не знаю, що таке. Дереуту, укроп,
Просто молодець. Тере. Це рока, мені здається, так? Нане, м'ята. Пази. Пази. А це взагалі, напишіть, хто знає, це наше. Це що з нього робити? Так, це у нас хто? Фындык Турп. Це редиска. Рейхан. Це базилік. Фесли. Це зелений базилік. А рейхан – це фіолетовий базилік. З фіолетового базиліка дуже смачний. Напої ми робили додавати цукор, лимон, і він така рожевий, ну як компот виходить, рока. Рока, ось. Та я не знаю, як це. Рока. Так і буде по-нашому. Неправильно поставили. Майдонос, укроп. Щоб ви здорові були. Оце починається. Ну, цілий день так кричать. Просто деколи затихають, то ще можна пройти. Так, ну нема ціни. Тахін пекмес не можу вам сказати. Мед, бачите. Знову смажить, знову я не попробую, тому що середу і п'ятницю. 1,35 лір. Одна ковбаска. Цибуля 9 лір, а біла і червона 10. Чужий дечек. Картопля 6,50. Небагато, але 8,50. Не знаю, що він говорить, чесно. 10 лір, 9 лір цибулька, 10 лір, перець 12, це, напевно, гострий. І баклажани 5. Боже, що це такі за стипзіки, як у гірочки? Хто ж це так робить? Кажу, для нас, я скажу вам, що це дорогі зараз ціни стали. Але порівняно до долара і євро, то, в принципі, мені здається, такі самі залишилися, які були. Тому що ну, людям теж треба з базару за щось жити, 10 лір. Електрика, вода, все піднялось в ціні. Так, дві штуки. Які тане, запам'ятовую. Які тане, дві штуки, 10 лір. Чотири штуки, 10 лір. Бозі, де ми таке понабирали? Со це в нас такі, я не знаю, вишеньки. Три штуки, 10 лір. Це уявляєте, сидіти і розділяти. Як він це розділяв? Як він це фасував? Ну, сам собі режисер. Одна штука 5 лір, 15 лір. Ну, не знаю. Це ця диня. Так, 80 лір. Інжир. 4 штуки 20 лір. Ну, в салат можна додавати. Так, їсти. Чесно, я в Китаї лише їла, я тут не їла. Тому я вам не скажу, чи тут смачно, чи ні. 3 штуки 25. Вони дуже тут маленькі якісь. 10 лір. Айва. Задала Юля. От там ставали з помідорами, один раз такі смачні помідори нема. Можна не бігти, Юля, їх нема сьогодні. Кажу, купила на чашемі помідори, ну не очі. Так, ну тут нормальні помідори, кстати, до речі. Не када? Вони кібучу. Ну що ви думаєте, ну взяла я цього хлопця, тому що тут смачні помідори, 12,50. Руска, не кадар, ми сир? Чотири штуки, 20 лір, так само, як на Шершенбі. Так само дорого. Яблука 10, 10, 12 помідори, 30 лір, перець, ну це дуже дорого. 30 лір, це дуже дорого. 15 баклажан, а люди милі, а то що таке за... Де це 15 лір, може це органічне щось? Помідори 30 лір, Юля, куди ти забрала? Ви подивіться, це кабачки, я так собі думаю. 4 ліри. Укроп. Слухайте, а що? А я в середу купила за 5-2 штуки. Ви бачите, так? Скільки людей на базарі. І це цілий день так. 18 лір банани. 20 лір хурма. 15. О, це хороші. От, вони, дивіться, просто супер, оці дуже смачні. Воно трішечки м'яке, і ви все використаєте, саме головне, нічого викидати не будете. Все вже не берете. Половину чорного, а те теж буде гірчити, не треба воно. Це ж авокадо, але вони засохші. Так, горішки 50 лір за кілограм, арахіс 30, долу-долу. З Манавгата, бачите, привезли. 90 лір каштани. О, це зараз почнеться на всіх вулицях смаження каштанів. 90 лір, отакі, це коні. Але якісь вони, бачите, всередині. Вони дуже хороші. 95, 95. От мені подобається, коли пишуть 75,
Лир кабачки. 12 помидоры, 8 помидоры. Ну, ти за 8 є. Юля купила за 12, ну, то що там смачні, все, я хочу смачні помідори. Дивіться, тут у нас будинок для старших людей, для літніх людей. Юля, куди ти вже зайшла? Зараз буду бігти назад, виходити звідси, щоб встигнути. Так, 10 лір. 10 лір, я не знаю, що це. Бунебу, армутму? Армут, так, да, це груша. Армут – це груша, і армут кажуть на такі склянки для чаю турецькі, тому що вони у вигляді груші. Тому не дивуйтеся, будете знати, 15 літрів горох, тут там гороха того немає. Ну є, ну щось, бачите, катоста шкірка, а горошинка яка маленька, це щось не дозріли чи що. 8 лір лимон, 2 ліри баклажани, 18, ну не 30, і горішки. О, це смачне. Дивіться, тут 200. Не передає, так? 250 лір, це має бути смачне. 150 отакі. Дякую. Здравствуйте, 70 лір. 200 лір горішки. Миндаль 250. Лісові горіхи. 160. 240. Кажу, так називається по-турецьки, по-нашому я забула, як це називається. Тут 180 горішки. Фендик 300 лір. Ну, як це називається, Юля? Все. Ви бачите, 200 лір інжир. Це 180, 180, 70. Виноград такий великий. Вибачте, ізюм. Все, 60 ізюм. Так, ну, дякую. Ну, давайте, спробую, скажу. Ось це. Зараз спробую. Или таке, як в магазині. Зараз будемо скуштувати, побачимо. Так. Дуже ваш говор похожий на мою знайому Таню Савляк з Києва. Ага. Так. Ну, солодке. Солодке, так. Да. І стяжка по окружності, де внутрі фундук іде, і це на молочній основі, на сметані кажуть. Нормально, так? Це в мене сьогодні пісня, ну ладно. Я вам сказала, що це на сметані, ну, але якщо на сметані за цілий день, воно... Гранатовий сік, я зрозуміла. Так, будемо бігти. Дуже солодке. Я от дуже приторне солодке. Це солодощі. Коли в магазині береш, вони не такі приторні солодкі. Можливо, я так придумала собі. І треба спробувати йти і те. Ну це те, що я беру в тому магазині. За 280 мені віддають. Так, а так за 300 воно стоїть. То все одно там присмак зовсім інший. Там не те всередині. Це не те саме. Я все-таки в магазині вибрала, тут ні. Так, кудись ми зайшли. Будь ласка, вам реклама в магазині ще. Пластик. Просто зараз треба ноги в руки і бігти. Церкви. Якщо вам сподобався огляд базару, з вас вподобайка, підпис і коментар. Цілую вас, люблю, обіймаю і бажаю всім гарного настрою. Слава Україні!